Хочу звернутися до вас, поважні колеги, дуже вдячні, що у нас оце, що відбувається на сьогодні, це завдячити Станіславу Івановичу, тому що ініціатива була його прийти до нашого інституту і звернутися з проханням відновити зв'язки, тобто склати такі угоди, співпрацю. І ось як наслідок цього ми тут. Вдячність Станіславу Михайловичу Канішевському, якого ми багато років не бачилися, але коли я його побачив, мені одразу з'явився оптиміст. Наскільки ота різниця в роках і те, що демонстрував Станіслав Іванович, наскільки вони тут працюють і те, що я бачу. І це те, що було песимістично десь з точки зору нашого стану фізичного виховання. В тому числі і в вищій школі, тому що ми більше займаємося, я хотів радо сказати, хочу почати з військово-патріотичного, але тільки в нашому лабораторії фізичного розвитку і ці проблеми фізичного виховання у нас тільки пов'язані із військово-патріотичним, тому що минути його ніяк не можна. І аналіз, який зробив дуже детально Станіслав Іванович, це практично той аналіз початку нашої самостійної України, і стану фізичного виховання, які міністри приходили, що видавали ці укази і все інше. Я хочу сказати, що на сьогодні, якщо навіть порівняти з початком самостійності і на сьогоднішній день, то якраз дуже, дуже негативно можна віднести той стан, який відноситься не тільки до вищої школи, а й школи. Середньої школи, якою займаємося ми. Чому я так кажу категорично? Тому що факти дуже, дуже несприємні, так будемо казати, м'яко кажучи. Чому це відбувається? Це питання вирішено може до них, а не до нас, тому що ми фактично функціонуємо від них, на якій мірі. Ми робимо спротив, ми робимо якісь намагання, а все-таки вони видають ці закони, вони або не видають їх, або ігнорують і таке інше. Тому що ніхто не відміняв у 98-му році програму розвитку фізичної культури. Це програма, яка розрахована на 10 років. Вона працювала, може, років 5 як максимум. Але якраз може той стан спротиву, тому що у нас всі фанатики тут сидять, я бачу, як у нас є аспіранти, кажу, фанатики інституту, це в хорошому розумінні, фанатики здорового способу життя. І ми будемо робити той спротив. То аналізуючи той аналіз, який дуже детальний був, дуже чітко висвітлюється, як той міністр, яка команда. Ось Табачник попередник був, відповідав при Табачнику Дятлевка, який при нинішньому міністрі пішов на підвищення, він відповідає зараз за середню департамент середньої освіти. І тоді всі питання знімаються. Якщо такі люди, які практично за 3 роки Станіслав Михайлович казав про це вже, я хочу сказати, що він відстояв 3 роки. І зараз впроваджується на сьогодні в 5-6 класі 3 роки, і наступному році буде в 7-8 класі. Але це відбувається, якщо йде війна на сході, то у нас війна йде отут з міністерством. Коли піднімається від Івановича, отак доказово, як зараз поперед молода. Докладчик виступала про те, що доказово це демонстрував, скільки уроків фізичної культури в Європі, в Китаї, де кожен день уроки фізичної культури, таке інше. Тоді в них здивування велике, як це так, ми відстаємо. І в той момент було прийнято рішення, ну і не тільки цей факт, там багато ще інших постійно, намагання постійно діяти через наукові якісь інструменти.
сьогоднішній день ця ситуація не те, що не змінюється, вона змінюється не краще, на жаль. Що ми робимо? В якомусь мінусі є плюс. На сьогоднішній день команда, яка прийшла в міністерство, вона функція, яка виконувала, вона передала нам. Це плюс. Які функції? Розробка методичних рекомендацій щодо вивчення предмету фізичної культури на 15-16 рік. Розробка методичних рекомендацій щодо вивчення предмету захисту вітчизни на 15-16 рік. Ніхто нам не може заперечити розробляти концепції, в тому числі концепції фізичного виховання, концепції військово-патріотичного виховання в системі освіти і таке інше. І ми цим користуємося. На сьогоднішній день, вже десь початку січня місяця, ми розробили проєкт концепції військово-патріотичного виховання в системі освіти України, проєкт концепції військово-патріотичного виховання в системі сприяння товариств України. І десь до осені місяця обговорення буде і в публікаціях, і на круглих столах. В тому числі я сьогодні хочу цю концепцію військово-патріотичного виховання системи освіти України презентувати. Черговий раз. Хочу сказати, що ця презентація вже відбувалася із на круглому столі, яка відбувалася в виставковому залі в цьому році і з великою підтримкою викладачів напередовної підготовки, які на сьогодні в такому ж стані, як і викладачі фізичного виховання, вони практично мають статус викладача. Звернення було на те увага, що викладач напередовної підготовки не відповідає. Не зовсім відповідає тим назвам, тому що там буде не тільки доказова наука, а військово-патріотичне виховання. І його статус повинен бути не менше замісник директора військово-патріотичного виховання. Так, як було це раніше. Тому я хочу почати дещо зачитувати і не хочу, щоб це було, як кажуть, в такому вигляді, щоб прочитати швидко. А може будуть виникати питання, дискусії. Це дійсно проєкт, і проєкт не тільки стосується середньої школи, та й вищої школи. Особливо мені прохання до вас, як ведучих спеціалістів вищої школи, щоб можна привнести сюди або доповнити, або змінити таке інше. Значить, ця концепція складається із декількох розділів. Не всі я можу зачитувати, це дійсно є загальні положення. Особлива увага буде об'єкт, ідеологічні, загальні положення, організаційно-педагогічні, мета, завдання і головні напрямки військово-патріотичного виховання учнівської та студентської мови. Перш ніж приступити до неї, я хочу так теж преамбулу так сказати. Під таким враженням від підведення підсумків. Вчора у нас були підсумки фестивалю, присвяченому Дню науки, і якраз тема військово-патріотичного виховання і фізичного виховання, тому що це тема єдина, вважаю, і проблема єдина, прозвучала. І якраз тим акцентом, як нам би хотілося, тому що там не ми були присутні, це відбувалося в Черкасах, але коли підводили підсумки, і ці підсумки були якраз в нашому акценті. Це дуже було приємно. Так ось, в вашій увазі концепція військово-патріотичного виховання в системі освіти України. Загальні положення. Інтеграція України у європейське співтовариство, світові цивілізаційні процеси, стан фактичної війни на сході України визначає освітню стратегію держави щодо організації проведення військово-патріотичного виховання підростаючого покоління. Місце і роль військово-патріотичного виховання дітей учнівської та студентської молоді в загальнодержавній системі підготовки громадян України до військової служби. Мету, завдання, принципи та основні напрями діяльності загальноосвітніх навчальних закладів, професійно-технічних училищ, вищих навчальних закладів, дитячих та юнацьких об'єднань, військово-патріотичного виховання.
спілкування дітей учнівської та студентської мови. Основні напрями взаємодії загальноосвітніх навчальних закладів, професійно-технічних училищ, вищих навчальних закладів, дитячих та гімнастських об'єднань з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями і військово-патріотичного виховання учнівської мови. Педагогічні умови військово-патріотичного виховання дітей учнівської та студентської молоді в загальноосвітніх навчальних закладах, професійно-технічних училищах, вищих навчальних закладах, дитячих та гімнастських об'єднаннях. Дана концепція є основоположним програмним документом, що визначає державну політику військово-патріотичного виховання дітей учнівської та студентської молоді України на період 2020 року. Це основний керівний документ для практичної діяльності органів структурних структур та осіб, що організують і здійснюють процес військово-патріотичного виховання дітей учнівської та студентської молоді. Концепція визначає об'єкти військово-патріотичного виховання, його ідеологічні, організаційно-педагогічні основи, програмне, нормативне, наукове, інформаційне, кадрове і матеріально-технічне та фінансове забезпечення і систему управління. Правову основу концепції складає Конституція України, Закони України про основи національної безпеки України, про освіту, про військовий обов'язок та військову службу, постанова Кабінету міністрів України про деякі питання військово-патріотичного виховання учнів загальноосвітніх навчальних закладів, концепція національно-патріотичного виховання молоді та інших законодавчих актів України. Актуальність розробки концепції обумовлена складною соціально-політичною ситуацією в Україні, окупації українських територій і проведення збройних акцій терористів у східних регіонах нашої держави. Тому здійснення системного підходу військово-патріотичного виховання дітей та молоді є одним з головних складових національної безпеки України. Дотримання ж положень концепції дасть змогу оптимізувати військово-патріотичне виховання дітей учнівської та студентської молоді, суттєво підвищити обороноздатність нашої країни і покращити національну безпеку України. Реалізація концепції забезпечується існуючою кадровою та матеріально-технічною базою, яка є у сфері освіти України і не потребує значних витрат. Друге. Об'єкти військово-патріотичного виховання в системі освіти. Об'єктами військово-патріотичного виховання є діти, дошкільних закладів, учні загальноосвітніх шкіл та професійно-технічних закладів освіти, студенти вищих закладів освіти. Особлива увага приділяється військово-патріотичному вихованню дітей учнівської та студентської молоді, що навчаються і мешкають у зонах антитерористичної операції та інвалідів, які мають фізичні та психічні вади. Третє. Ідеологічні основи військово-патріотичного виховання. Військово-патріотичне виховання дітей учнівської та студентської молоді в Україні є невід'ємною частиною системи національної безпеки країни, важливим компонентом гуманітарного виховання дітей і молоді, формування в них патріотичних почуттів, фізичного та морального здоров'я, вдосконалення освітньої, фізичної, психологічної, соціальної та морально-духовної готовності до військової України служби Збройних сил України та інших військових формувань. Ідеологічною основою військово-патріотичного виховання дітей учнівської та студентської молоді є загальнолюдські та гуманістичні цінності, які ті демократичні, гуманістичні ідеї стосовно формування розвитку особистості, а також цілісна сучасна теорія особистісно орієнтованого виховання. Ця нова освітня гуманістична філософія є альтернативою директивному авторитарному вихованню. В ній обґрунтовано психолого-педагогічні мови, які є основою реалізації особистісно орієнтованого виховання засобами новітніх виховних технологій. Це формування у суб'єкта здібності і бажання усвідомлювати себе як особистість, культивування у вихованні цінності іншої людини, досвіду свободи сприймати особистості рішення, розроблення національної ідеї, встановлення громадянина-патріота України та програми українського патріотичного виховання дітей та учнівської студентської молоді. Критеріями ефективності військово-патріотичного виховання дітей учнівської та студентської молоді є рівні їхньої військово-патріотичної вихованості та показники освітньої, фізичної, психологічної, соціальної, морально-духовної готовності до військової служби. Четверте. Організаційно-педагогічні основи. Організаційно-педагогічна основа військово-патріотичного виховання дітей учнівської та студентської молоді
у загальноосвітніх навчальних закладах, професійно-технічних училищах, вищих навчальних закладах освіти є предмет захист вітчизни. Навчання на військових кафедрах та військово-патріотична діяльність у процесі позакласної та дошкільної роботи з військово-патріотичного виховання та допризовної підготовки. Зміст військово-патріотичного виховання дітей учнівської та студентської молоді визначається навчальними програмами з предметів захист вітчизни та військових дисциплін вищих навчальних закладів освіти, що базуються на принципах агностичної педагогіки і враховують вікові особливості дошкільників, учнів та студентів і тісно пов'язуються з навчальним матеріалом інших предметів і дисциплін, що формують фізичну, моральну і духовну основу особистості в процесі навчання позакласної та позашкільної роботи військово-патріотичного виховання. П'яте. Мета, завдання і головні напрями військово-патріотичного виховання дітей учнівської та студентської молоді. І так, мета концепції військово-патріотичного виховання дітей учнівської та студентської молоді України полягає у створенні науково-методологічних засад для системної і цілеспрямованої діяльності закладів освіти, органів державної влади і громадськості щодо виховання молодої людини, громадянина, патріота України, готовою розвивати бажання отримати військову професію з метою захисту вітчизни та служби в Збройних силах України. Основними завданнями військово-патріотичного виховання є підвищення статусу військово-патріотичного виховання в українському суспільстві загалом і в системі освіти, зокрема, підвищення престижу військової служби як виду державної служби і культивування ставлення до солдата як до державного службовця. Забезпечення створення центрів військово-патріотичного виховання дітей та учнівської і студентської молоді державних, регіональних та місцевих рівнів. Забезпечення виховання учнівської молоді високої патріотичної свідомості, почуття вірності і любові до батьківщини, турботи про благо свого народу, готовності до виконання громадянського і конституційного обов'язку щодо захисту національних інтересів, територіальної цілісності і незалежності України. Підвищення розвиток виховних функцій загальноосвітніх навчальних заходів щодо військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, ефективне використання національних традицій з врахуванням сучасного світового та вітчизняного педагогічного досвіду, дослідження психолого-педагогічної науки військово-патріотичного виховання, забезпечення взаємодії системи освіти з усіма соціальними інститутами щодо інтенсифікації процесу військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. Забезпечення формування учнівської та студентської молоді освітньої, фізичної, психологічної, соціальної, морально-духовної, готовності до військової служби та спонукання до активної протидії сепаратизму, аморальності, шовінізму, фашизму. Відродження на нових теоретико-технологічних засадах системи позакласної позашкільного військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. Сприяння популяризації військово-спортивних ігор типу національної дитячо-юнацької військово-спортивної гри «Орден Патріот».